синє небо і жовті поля, кров'ю зрощена чорна рілля, зачаїлась душа від тривоги. Та раптово, як гостра стріла, зрине тінь від чийогось крила. З нами, ангели, перемоги. Російська збройна агресія проти України почалася з вторгнення в Крим наприкінці лютого 2014 року. Навесні того ж року на сході України спалахнула війна з окупантами, яким вдалося захопити частину Донецької та Луганської областей. Протягом наступних років збройне протистояння на Донбасі тривало з різною інтенсивністю. 24 лютого 2022 року сталося широкомасштабне вторгнення Росії в Україну. Після масованих ракетних ударів російські війська у кількох місцях перейшли український кордон і почали наступ на Харків, Чернігів, Суми, Київ, Херсон, Запоріжжя та інші населені пункти. Проте завдяки діям української армії та сил самооборони російські агресори зазнали великих втрат у живій силі та техніці. Ворог був зупинений у просуванні вглиб українських територій і подекуди вибитий з України. Станом на серпень 2023 року тимчасово окупованими залишаються значні райони Херсонської, Запорізької, Луганської, Донецької областей. Визвольна війна українського народу триває. «Ангели перемоги» – це цикл документальних фільмів про сучасних героїв України, які віддали найцінніше – своє життя за волю та незалежність нашої держави. Пропонуємо вашій увазі ще одну розповідь про нашого земляка, який, не вагаючись, став на захист рідної землі. З дитинства я мав різні захоплення. Полюбляв сидіти з вудкою на березі Дніпра. Сам майстрував різноманітні приладдя для риболовлі. Обожнював доглядати за рибками у власному акваріумі. Любив подорожувати, відпочивати на природі з батьками і сестрою. Пізніше захопився конструюванням моделей літаків та гелікоптерів. Полюбляв копирсатися у своєму автомобілі. Мріяв про власну родину. Багато працював, допомагав людям, найбільше цінував дружбу. А коли на нашу землю прийшов ворог, я одразу став на захист своєї батьківщини і тих, кого найбільше любив. Артур Саченко народився 23 вересня 1984 року в місті Запоріжжя. Як і всі діти того часу, ходив до дитячого садочка, потім навчався у школі. Був розрадою для батьків. З дитинства він був дуже допитливий, кмітливий, рухлива дитина. Дуже любив діток, разом ігралися. В садочку було багато друзів у нього. В школі він навчався добре, старанно. Він захищав честь школи на олімпіаді по таким предметам, як геометрія, алгебра, фізика. Займав другі місця. Дуже любив допомагати нам всі справи домашні. Від ремонта до якихось там домашніх справ. Завжди доручався і допомагав. Без нього нічого не обходилось. Дуже любив майструвати з дитинства. Щось
конструювати. Дуже любив техніку, щось придумував з велосипедами. Всім допомагав. Дуже розумна була і добра дитина. Артур став справжнім другом і захисником для молодшої сестри Ксенії. З нею, а також із батьком, шалено полюбляв рибалити. Сам майстрував рибальське приладдя. Завжди був енергійний, активний. Він зараз завжди щось вигадував. Він, знаєте, був тією рушійною силою. Таким двигуном в нашій команді брата і сестри. Завжди з ним було цікаво. Він полюбляв і посміятися, коли якісь випадки були такі курйозні, смішні. Він завжди був в гарному настрої. Звісно, бували дні, коли якісь були не дуже приємні ситуації. Він міг бути і похмурим, і смутним. Але взагалі він був життєрадісною людиною, намагався завжди дивитися на все позитивно. Добрий, вічливий був, усміхався, посміхався. Завжди з якихось дрібниць міг побачити щось смішне. Він був для мене не тільки братом, був і другом. Я завжди знала, що можу покластися на нього в будь-яку хвилину. Згадую наше мирне дитинство. У нас був один велосипед, він завжди зі мною ділився їм, і не тільки зі мною, навіть своїм друзям давав у дворі кататися, всім давав, добрий був, дуже. Вмів все полагодити, коли там щось могло зламатися в тому ж велосипеді або в іншій техніці. От. В нього золоті руки, він може все спроєктувати навіть, може все полагодити. Це з дитинства можна було прослідкувати. В нього було багато таких моментів. Він захотів якось свій власний невеличкий акваріум зробити. Спроєктував його. Так, спочатку він був прямокутний, такий невеличкий, але ми разом його склеювали з ним, рибок купляли разом, там і водорослі, і все, що потрібно було, і фільтри, і він навчав, як там очищати ту воду, що треба, повітря, тепло рибкам. Доглядали разом. Ми разом з батьками часто їздили на риболовлю. І він міг буквально з гілочки зробити собі рибальську будку, на котру можна було наловити дійсно багато дуже риби. Він був класним рибаком. Ми ходили, гуляли на природі часто з ним. Полюбляв він дуже прогулянки. Дуже був цілеспрямований, допитливий, уважний. Так, йому подобалась дуже техніка. Він всім цікавився. Дуже любив автомобілі. Ходив до свого дядька рідного. І коли він ремонтував, він завжди був поруч. Після школи Артур навчався в металургійному технікумі Запорізької державної інженерної академії за спеціальністю обслуговування та ремонт обладнання металургійних підприємств і здобув кваліфікацію техніка-механіка з відзнакою. В перших же днів було зрозуміло, що Артур – це той хлопець, котрий буде все вивчати, навчатись максимально, і як потім нас вже називали, там, ну, Артура, мене, там був ще Саша Калашников. Ну, це заучки, каже, та, такі. Вони все знають, вони все можуть щось зробити. Але ми всі були різні, і я бігав по спорту. Артур такий був дуже дисциплінований, вихований, чемний, спокійний, дуже спокійний хлопець. І от що можу сказати за ті роки, коли ми навчались разом, вже тоді було помітно, що він мав такий неабиякий сталеву серцевину.
його нічого там не могло збити з того шляху, який він собі намітив. Тобто він все це вже все знав, він все розумів, як це буде виглядати, і по цьому шляху він йшов. Знаю я його вже більше 20 років. Ще з часів, коли навчались в технікумі. Чому звали Артурчик? Та всі його так називали, не знаю, напевно. Так вже повелося. Мабуть, тому що він дуже відкрита, доброзичлива та порядна людина. 2002 року під час відпочинку на морі в місті Приморськ Артур познайомився з Катериною. Вони почали зустрічатися. Однак у 2004 році Саченко був призваний на службу до Збройних сил України, де був кінологом. Їхні стосунки з Катериною тимчасово припинились. А коли чоловік повернувся додому, вони знову знайшли одне одного. Через певний час Артур та Катерина побралися. Ну, можна сказати, що наші відносини витримали проміжок часу, да, перевірку. І тоді ми вже вирішили, що друг без одного не можемо, один без одного, і почали жити разом. В сімейному житті мій чоловік був дуже чемний. Він дуже полюбляв 100 раз подумати перед тим, як щось зробити, 20 раз переперевірити, все перечитати. І потім один раз зробити. Дуже мені подобалось, що в нього будь-який предмет горів в руках. Він його навіть застосовував не так, як з призначенням. Він творив такі речі, що усі здивовані були, особливо я. Він в Ютубі відкривав, почитав, а я завжди була поруч. Завжди. Щоб ми не розбирали, машинка зламалася, правильно, розібрав, я була поруч, ми зібрали. Тобто все-все, що ламалося, що він хотів зробити, він був інженером-технологом, він добре працював з програмою 3D. Ну, я не знаю, як вона там точно називається, але оці деталі намалювати, зробити. Він навіть сам розкроював шафи, робив, зробив нам купе шафу і в коридорі, і в кімнаті. Дуже любив щось майструвати. І ще мені дуже в ньому подобалось, що яка б не була стресова ситуація, він завжди з головою якби порунувався туди, да? Обдумувався і спокійно приймав рішення. Якщо в мене була паніка, то він просто спокійно, з холодною головою, як кажуть, приймав рішення. І це просто було найкласніше відчуття, що є такий чоловік в відносинах. Артур Саченко працював на металургійному комбінаті «Запоріжсталь» слюсарем-ремонтником. Там зарекомендував себе дисциплінованим працівником, талановитим спеціалістом, відданим другом, надійним колегою. Артур був дуже відповідальним, ретельним робітником, з яким ми пліч-о-пліч виконували поставлені нам завдання нашим руководством. Бувало з ним, сперечались. Як я вже казав, він був дуже ретельний. Інколи треба було робити щось швидко, може навіть трохи в ущерб якості, але він все робив правильно. Це його оцінили наші співробітники. Кожен робітник цеха знав, що, обратившись к Артуру, він не услышав слова. Я на 100% був впевнений, що якщо Артуру поручалась якась справа, то він її доведе до кінця з усією відповідальністю. Серед працівників цеху Артур користувався неабиякою популярністю. Мабуть, і дня не проходило, щоб до нього не зверталися працівники цеху та учасків з порадою якоюсь чи за допомогою. А про себе він казав, що я механік. Я з ним був згоден на 100%, тому що він і двигун свого «Опелю» сам зібрав і ремонти в квартири та на дачі, та й допомагав ще нашим працівникам. Я пригадую, був такий кумедний випадок. Якось приходить Артур на роботу утром і каже: «Вчора я ввечері йшов додому і побачив лисицю.
Ну, ми, звичайно, не повірили, почали з нього сміятися. Ну як, яка може лисиця у центрі заводського району? А може то була собака з рудим хвостом, чи кішка яка? Та ні, то була лисиця, лисиця. Та ні, ну може то ти перетрудився, чи пивка хильнув зайвого. Ну, пошуткували, але довго ми цей випадок ще згадували та обговорювали його. Він був людина, яка приносить радість своєю присутністю просто. Він випромінював позитивну енергію, був завжди усміхнений, веселий. Був здатний підняти настрій в колективі, навіть коли був сумний день, коли, як кажуть, пасмурна погода. Артур завжди був готовий прийти на допомогу співробітникам. Добре розбирався в комп'ютерах. Тільки й чути: «Артур, в мене комп завіз, в мене програма не йде, в мене мишка не робить». І Артур Вікторович своєю фірменною посмішкою йшов виручати співробітників. Він був талант. Та, як то кажуть, майстер на всі руки. Від ремонту металургійного обладнання, від читання креслень, малювання креслень, від роботи на комп'ютері, до ремонту в своїй квартирі, ремонту на дачі. А коли купив автомобіль, то зразу сказав: ніяких СТО. І все робив сам. Паралельно з роботою на комбінаті Садченко навчався Запорізькій державній інженерній академії, де здобув кваліфікацію інженера-механіка. На підприємстві він отримав посаду інженера-технолога. Був нагороджений почесною грамотою за високі трудові результати. Але найголовнішою цінністю в житті Артура була власна родина. Він завжди поспішав додому та проводив багато часу разом з дружиною. 2011 року у подружжя народилася донечка, про яку так мріяв Артур. Головне хобі, яке вийшло в наших життів, це його родина, його тепле ставлення до доньки, до сім'ї. І він всіляко підтримував свою сім'ю і розвивав як міг. Тому головне хобі – це була його родина. Одного разу Артур попросив мене допомогти йому з його машиною витягнути двигун. Коли я прийшов до нього в гараж, машина була вже майже розібрана. Крім двигуна, який він не міг витягнути самотужки. А як я потім дізнався, це що машину він розбирав зі своєю дружиною. Мене це трішки здивувало. Тоді я зрозумів, що вони з дружини одні ціле. І немає розподілу обов'язків на жіночу роботу, на чоловічу. Всю роботу вони робили разом, підтримуючи одне одного. Я ніколи не бачив, щоб Артур нервував. Яка б ситуація не була, ніколи не опускав руки. Все, що задумав, доводив до кінця. Він дуже любив свою дружину і все робив заради неї. Він дуже мріяв про великий акваріум. Йому дуже рибки подобалися. І коли ми розписалися, через декілька років ми купили величезний акваріум на 450 літрів. Він дуже захопленням займався, міг добу з ним займатися, чистити. І взагалі він за знаком зодіаком був дєва. Дуже любив воду. Постійно виїжджав, відпочивали ми, тому його постійно до берега тягло, до води. І коли у нього якісь були переживання, він завжди казав: «Зайка, поїдемо до Дніпра». Та й не дивно, ми на морі постійно з ним багато часу на морі проводили, доки війна не почалася. 24 лютого 2022 року Артур Садченко був призваний до лав Збройних сил України. Служив у 55-й окремій артилерійській бригаді «Запорізька Січ». Займав посаду номер обслуги артилерійської батареї. Їхній підрозділ бився з окупантами побіля міста Маріуполь Донецької області. Наприкінці березня артилеристи відійшли на завод «Азовсталь», де влилися до лав гарнізону захисників Маріуполя. 18 квітня того ж року Артур Садченко, виконуючи бойове завдання, отримав тяжкі поранення і загинув. Коли він вже
безвісті зниклий був, і почала обігувати все, шукаючи свого чоловіка. Хоч щось про нього. 9 місяців я його шукала, здала ДНК, і по ДНК вже в жовтні місяці мені сказали, що є збіг. А перепровіривши точно, вже в листопаді мені, 14 грудня мені сповістили, що це вже точно на 99,9%, що це він. Я поїхала в Київ, хотіла подивитися на тіло, мені не дали. Після оформлення документів його сюди направили, і на 19 грудня, на День Святого Миколая, я його поховала. Артур Саченко нагороджений посмертно орденом за мужність 3-го ступеня. Артур був доброю, чуйною людиною, добрим другом, хорошим колегою. В будь-якій ситуації залишався веселим, позитивним, сміливим. Людина, яка залишилася вірна своїм принципам та вірна своїй країні. Друже, ти завжди з нами, ми тебе пам'ятатимемо, герої не вмирають. Просто не віриться, що його немає поруч. Його усмішки. Да, війна забирає найкращих. До сих пор мені не віриться, що його немає поруч. Що не з ким я тепер їздить на риболовлю. Ну, пам'ять о ньому завжди залишиться у мене в серці. Ми його не забудемо. Він залишився в моєму серці назавжди, як спеціаліст від Бога, добра і порядна людина, громадянин нашої батьківщини, який щиро та відважно встав на її захист. Слава герою! Важко. Для мене, як я думаю, і для інших, це геройський вчинок. Це насамперед геройський вчинок. І, ну, я сподіваюся, що за нашу свободу, за те, щоб наші діти могли почувати себе вільними. Ніколи не конфліктний і дуже дружній, але при цьому один із перших моїх друзів взяв зброю і пішов захищати нашу землю. Коли багато хто ще м'яв булки і не міг вирішити, куди йому треба, вперед або назад. Артур – це гідний син своєї батьківщини. Завжди з нами. Обов'язково завершимо справу. Помстимося і викинемо ворога з дому. Слава Україні! Зараз я не можу не згадати його з посмішкою. Бо він для мене справді не справжній герой. І, чесно кажучи, такі люди, як він, вони повинні жити в нашій Україні, щоб її відбудовувати, щоб нашу Україну підіймати, створювати її. І щоб про Україну не тільки знали, щоб ми самі по собі були сильною державою, щоб на нас всі рівнялися. Він був патріотом України. Дуже любив Україну, і тоді, коли мені сказав, що я сподіваюся, що все це не даремно. Оце останні були його слова, коли ми з ним розмовляли. Тому герої, хоч кажуть, не вмирають, вони вмирають, але доки ми пам'ятаємо про них, вони будуть жити вічно. Дуже любив нашу рідну Україну. Нашу природу. Дуже любив рибалити з батьком. У нього були золоті руки. Все мог отремонтувати, все зробити. Всі доказав, все добре. Дуже була добра. Кохана дитина. Я в це не вірю, що таке могло трапитись з моїм сином. Я його чекаю кожен день, що він прибіжить або позвонить. Дуже тяжко.
Віднині і до віку оборонятимуть вони рідну землю у лавах зоряного війська і триматимуть мирне небо над Україною, доки ми будемо пам'ятати. Я впевнений, що недарма віддав своє життя задля захисту батьківщини. І я зробив би це без найменших сумнівів. Знову і знову, скільки б було б потрібно, аби щасливі та вільні громадяни України могли спокійно та впевнено жити далі, будувати плани на майбутнє, народжували дітей, без страху мандрували рідною землею та далекими країнами. І завжди, залюбки, поверталися додому. Я знаю, що все це обов'язково відбудеться, коли мої побратими проженуть ворога. Коли всі українці знову посміхатимуться. Я впевнений. Все довкола – це наша земля. Ліс і гори, степи і моря. І свинцем перебиті дороги. Та вже сплачена вища ціна. Світ радіє, скінчилась війна. З нами, ангели, перемоги.